Мене звати Забейте Назар, і в цьому таборі мені подобається походи в гори, походи до Гончара, краєвиди, які видно з гір. Дуже подобається їжа, подобаються уроки і вільний час, ігри, які ми граємо в цей час. А не подобається те, що треба рано вставати, рано лягати, і не подобається те, що іноді буває дуже мало вільного часу, і ми не можемо пограти ні в що.